Зернову угоду, термін якої спливає сьогодні, подовжили ще на 60 днів. Про це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган написав у Твіттер. Продовження зернової угоди підтвердив і віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков. Діятиме домовленість до 18 липня. На минулому тижні, нагадаю, жодне українське судно не пройшло інспекцію на вхід та жодне не зареєстровано для огляду на вхід. На вхід. Наразі 60 зерновозів очікують на огляд. Росія погрожувала вийти з угоди, нібито через перешкоди для її власного експорту зерна та добрив. Ну, власне, про перспективи наших аграріїв будемо говорити з Миколою Сольським, міністром аграрної політики та продовольства. Він доєднується до ефіра. Пане міністре, вітаю вас. Доброго дня вам. Отже, насамперед, чи могли би ви, будь ласка, підбити, ну, якщо можна, короткі підсумки, дати оцінку попередньому терміну дії зернової угоди? Що отримала Україна від реалізації угоди? Ну, дивіться, тут який підхід важливо розуміти. Коли ми зараз говоримо про продовження угоди, то насамперед, тут повинно звучати трошки інше. Ми з самого початку говорили під час останнього продовження, що було 2 місяці назад, що це не на 2 місяці, а на 4 місяці. Тому дискусія, яка останнім часом точилася, це дискусія навколо того, чи це 2-місячний срок, чи 4-місячний срок. І от цього тижня ми отримали підтвердження, що всі погодилися з тим, що це 4-місячний термін, значить ми продовжуємо працювати в межах 4-місячного терміну, значить ще плюс 2 місяці. Угу. Що нам дала додаткова угода протягом останніх 2 місяців? Вона дала мільйони тонн вивезеного зерна, зрозуміло, але вона дала значно менше, чим могла дати, і значно менше, чим давала минулої осені, тому що середня кількість кораблів, яка виходила минулої осені, коли за історію цього, скажімо так, морського коридору, це був період, коли він найкраще працював, в день приблизно виходило за добу 6 кораблів, проходило. А ось протягом останніх 2 місяців менше 1. Тому очевидно, що дала багато, але значно менше, чим могла дати. І по факту було більше розмов, чим роботи. Угу. Ну, власне, напередодні, і, чесно вам скажу, це було неначе от зненацька, раптом. Турецький президент Ердоган оголошує про продовження зернової угоди до 18 липня. І це, за його словами, сталося завдяки, ну, буквально цитую, зусиллям Туреччини, підтримці Росії та внеску України. А які зусилля, підтримку і внесок надали країни-учасниці, якщо можна, звісно? От Росія наполягала колись на розблокуванні частини санкцій. А чи отримала вона це? Ну, дивіться, там дійсно є позиція, озвучена публічно Росії, направлена в листах до учасників угоди, де стоять підписи разом з нею Туреччини і ООН, що вона хоче додатково в зв'язку з можливим продовженням коридору. Це інформація достатньо публічна і це в тому числі, про що часто говориться, аміак, можливість транспортувати до порту Південний в Україні. Це також зняття ембарго на запчастини, це питання з можливістю страхування певних вантажів і певних процедур. Також ряд інших вимог, їх 5-6 вимог, залежно як рахувати. Наразі, ще раз звернуся до того, що ми починали, ми відстояли позицію, що це продовження на 4 місяці. Тому воно відповідно продовжилось, то, що ми і так говорили, що воно має діяти 4 місяці. Ці вимоги Росії нікуди не знімаються. Вони направлені до тих країн і до тих організацій ООН і Туреччини, з ким вони підписували. Ми слідкуємо за тим, що відбувається в зв'язку з їх додатковими вимогами. І, очевидно, будемо реагувати з врахуванням національних інтересів. Як це робили вже не раз, це в нас не перше продовження. І, я думаю, як ви і все суспільство бачить, що у кожному випадку вдалося відстояти максимум для української сторони. Угу.
А якщо я не помиляюся, ви мене, будь ласка, виправте, якщо я помиляюсь, не дай Бог. Але цього разу, принаймні, найближчі 2 місяці турецькі судна зможуть вивозити зерно через 5 українських портів. Одеса, Чорноморськ, Південний, Миколаїв та Ольвія, ще 2. Наскільки це, ні, якщо... Ні. Так? Ні? Ні, це не так. Це, дивіться, ми би так, давайте так, ми би так хотіли, і так, це є частиною розмови. Угу. Але звідки це вийшло публічно, і чому це от зараз ми з вами обговорюємо? Тому що коли була заява Ердогана, він сказав, що вдалося домовитись, якщо буквально перевести текст його заяви, про вихід суден з Миколаєва і Ольвія. Це про вихід, а не за... Угу. Угу. Тобто це проблема перекладу. Могли вийти через військову ситуацію. Тому станом на зараз таких публічних заяв, що буде Миколаїв і Ольвія, немає. Угу, угу. Так, це дійсно зі слів Ердогана. Так, ми про це говоримо. Угу, угу. Ну, а скажіть, будь ласка, ви кажете, що ми би цього хотіли, а наскільки би це розширило наш експорт, збільшило його? Ну, дивіться, тут, якщо ми візьмемо роботу Великої Одеси і Миколаєва в мирний час, то вони плюс-мінус... деколи з невеликою перевагою Великої Одеса, але приблизно робили однаковий об'єм. Тобто ми морську потужність збільшили в 2 рази. Але треба розуміти, що обмежуючим фактором останні місяці був не Миколаїв, а було обмежуючим фактором кількість кораблів, які вони пропускали через Босфор. Тому якщо навіть додати Миколаїв, а вони далі будуть провіряти одне судно в день, то це нічого не дасть. Зрозуміло. Дивіться, до 5 червня 4 культури – пшениця, кукурудза, ріпак, соняшник – не будуть експортуватися до Болгарії, Угорщини, Польщі, Румунії і Словаччини. Чи призведе цей мораторій до якихось наших суттєвих втрат? Ну і чому взагалі наші сусіди з ЄС раптом почали в односторонньому порядку забороняти імпорт української продукції? Ну, почнемо з останнього. Тому що зі слів країн, тобто ми бачили, що почали одні країни, потім до цього приєднувались інші країни. В них були сильні емоції фермерів, які говорили, що через великий об'єм зерна з України вони не можуть продати своє зерно дорожче. І що ціни суттєво впали. Але насправді, якщо розібратись глибше, але досить швидко і це стане всім зрозуміло, і, в принципі, людям, які в цій сфері, це і так зрозуміло. Зерно весною впало не через присутність великого українського зерна в цих країнах, а через те, що ринки після, скажімо, першого великого шоку минулого року вже відбалансувалися в світі, і великі ціни почали спадати. І другим важливим фактором – це те, що Бразилія вже другий раз підряд цього року оголосила про великий урожай. Бразилія збирає їх 2 роки, погода так і кліматичні умови дозволяють. Тому ці фактори зумовили падіння світових цін і, очевидно, зумовили падіння і в Європі, і в тому числі в цих країнах, і в наших портах так само. Але, як сказав керівник нашої країни, і як звучить звуз багатьох людей, які звертають увагу на деякі речі, тут більше політики, чим економіки, тому що у європейських країнах, наших хороших партнерів, сусідів, час від часу проводяться вибори, час від часу, скажімо так, емоції перемагають логіку. Тому, не дивлячись на це, ми максимально з ними спілкуємося і надіємося на, скажімо, таку ж саму підтримку і солідарність в цьому питанні, як вони демонстрували у всіх інших питаннях з нами протягом останнього року, півтора особливо. Пане міністре, буквально ще одне питання, у нас буквально там 1,5-2 хвилини, але не можу не запитати. В умовах війни, масштабного мінування, що робить Міністерство агрополітики для допомоги аграріям? Як ви оцінюєте роботу чинних програм? Ну і, можливо, якісь нові будуть працювати незабаром? Дивіться, програми всі, які існують, вони... їх можна виділити декілька, тому що якщо говорити про всі, це, напевно, може бути там окрему передачу про це зняти. В першу чергу, це здешевлення кредитування в гривні, це так звана програма 579.
І також це інструменти, які дозволяють брати українським аграріям кредити з значно меншою заставою, ніж в мирні часи. Тобто це державні гарантії. Ця програма була минулого року, уряд продовжує її цього року, він збільшував ліміти, і оце участь в цій програмі. Друге, це програма пов'язана, великі кошти були міжнародні, приблизно 60 чимось мільйонів доларів, з тим, щоб ми, скажімо так, зменшили ризик зберігання, і це одноразові системи зберігання, які ми роздали українським аграріям разом з ФАО, міжнародною організацією, через аграрний реєстр. Це підтримка з грантів по садівництву і по теплицях. Ефективно пішла ця програма, в нас закладки садів, напевно, в військовий час, можливо, не більше, ніж в деякий мирний час. І це також йде через аграрний реєстр. Є багато інших таких цільових програм, наприклад, насіння на території, які звільнені, там, де фермери себе найскладніше відчувають. Десь якісь донори дають техніку, як японці, це ми направляємо на вирощення. Ну, аграрний реєстр показує, що цих там є десятки програм за два роки, і в принципі кожен аграрій, вже більшість з них привикла до цієї системи. Вона запустила десь, не дивлячись на війну, електронно, в серпні минулого року, стала дуже популярна. Тим більше ми через неї зараз прив'язали бронювання. Пане міністре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу розмову і за вашу роботу, звісно, теж. Я нагадаю, що Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.